Доброго дня, шановні. Сьогодні ми знову з вами зустрічаємося і маємо завершити тему, яку розпочинали минулого разу. Тобто, сьогодні ми розглядаємо знову опорно-рухову систему, але її активну частину, тобто будова і функціонування скелетних м'язів. Це основна тема сьогоднішньої нашої зустрічі. Ви ще не забули, що мене кличуть Алла Герасимовна Безусько, я кандидат біологічних наук, доцент. І будемо з вами разом працювати. Отже, які м'язи ми називаємо скелетними? Ну, по-перше, вони мають прикріплюватися до кісток скелета і складатися з посмугованої м'язової тканини. І тоді все, тоді ми їх називаємо скелетними. Як організований скелетний м'яз? Ось тут уже більш складна картинка зверху. Це такий поперечний переріз крізь м'яз. І ми бачимо ось тут м'язові волокна. Кожне м'язове волокно оточено тоненькою такою сполучною тканиною, оболоночкою сполучної тканини. Ну, навіть назва є ендомізій. А потім група цих уже м'язових волокон, оточених пухкою сполучною тканиною, вони збираються, формуючи уже групи, а групи, в свою чергу, будуть формувати пучки, так? І значить, групи або утворюють вони такі пучки, оточені знову-таки сполучною тканиною, тепер вона має назву перімізій. Перімізій буде більш такий потужний порівняно з ендомізієм. І сукупність пучків вже утворює м'яз. Так? І оточений цей м'яз щільним сполучно-тканинним чохлом, який називається епімізієм. Ось так організовані ці м'язові волокна при утворенні скелетного м'язу. Якщо ми подивимося в цілому, от цільну картинку цього м'язу, ну ось частина, знизу ми бачимо, частина такого скелетного м'язу. Тобто ось ця м'язова частина ще називається черевце. А ось ця частина м'язу, саме яким прикріплюється він до кісток, скелету. Ось тут уже буде щільна сполучна тканина, це буде сухожилля. Сухожилля формується щільною сполучною тканиною. Якщо подивитися на окреме м'язове волокно, ось тут дуже гарна картинка. Тут ми бачимо, що це волокно поперечно посмугуване, і ми бачимо, що йдуть чергування, чіткі чергування, світлий диск, темний диск, світлий диск, темний диск. І світлий диск, уже зараз давайте запам'ятаємо, що його називають ізотропний, а ось цей темний диск називається анізотропним. Що ще цікавого можна побачити ось тут на такій красивій фотографії? Ось такими яскраво-жовтими кольором показані колагенові волокна. Дійсно, кожне волокно оточене пухкою сполучною тканиною. А в цій пухкій сполучній тканині, без сумніву, є ось такі гарні колагенові волокна. Якщо взяти окреме це м'язове волокно, то дійсно це велика клітина. Ну, клітиною важко назвати, бо це дійсно утворення з дуже багатьох, з тисяч клітин, які об'єдналися разом, формуючи це м'язове волокно. Ще під час ембріонального розвитку утворюються такі клітини, міобласти, їх називають спочатку мітотичними, бо вони інтенсивно поділяються, потім вони втрачають таку можливість поділятися, і утворюються вже постмітотичні міобласти. Вони вже об'єднуються, формуючи такі м'язові трубочки, а далі ці м'язові трубочки, зливаючись, формують м'язові волокна. Тобто дуже
такий поступовий процес формування такого великого м'язового волокна відбувається. І завершується, взагалі-то завершується формування м'язового волокна, і уже воно здатного до скорочення лише після того, як до цього м'язового волокна уже буде підходити нервове закінчення. Після іннервації ми кажемо, що все. Ось цей процес формування завершується. Це волокно, або тут написано так, клітина, ну дуже так умовно можемо називати це утворення клітиною, оточене мембраною. Мембрану ми називаємо цю сарколемою, вона є специфічною достатньо. В клітині є багато ядер, бо це наслідок того, що це волокно утворилося шляхом злиття багатьох клітин. І тому там дійсно може бути тисячі ядер. Є обов'язкова мітохондрія і саркоплазматична сітка. І, між іншим, не дарма ось тут і мітохондрія, і саркоплазматична сітка виділені червоним. Чому так? Тому що робота м'язового волокна буде значною мірою визначатися наявністю енергії АТФ. А виробництво цієї енергії у вигляді АТФ – це вже функція, яка притаманна мітохондріям. А навіщо ми тоді виділили червоним саркоплазматичну сітку? Це ендоплазматична сітка. Практично це така модифікація ендоплазматичної сітки в м'язових волокнах. А тому що тут саме в м'язових волокнах саркоплазматична сітка, гладенька, саме гладенька ендоплазматична сітка, виконує таку незвичну для себе функцію. Вона виконує функцію депо кальцію, іонів кальцію. І саме коли відбувається процес скорочення, то має відбутися і збільшення концентрації кальцію в цитозолі цього волокна. І коли буде здійснюватися процес розслаблення, то цей кальцій повертається назад до саркоплазматичної сітки. Ну, звичайно, є і інші органели включення в цьому волокні, але ось ці є центральними. Найголовніший елемент цього утворення цього волокна – саме той, який відповідає за процес скорочення м'язу – це міофібрили. І міофібрила, вона складається з різних білків – актину та міозину. Ось тут ми бачимо, є одне волокно, друге волокно, третє, четверте, п'яте. Тобто ось тут маленька групка з таких волокон. Ми взяли і вилучили одне з цих волокон на схемі. Так ми бачимо. І ось це окреме волокно, оточене сарколемою. І в ньому велика кількість ось таких червоних утворень. Вони саме і являють собою міофібрили. Якщо ще збільшити цей малюнок, то ось така одна міофібрила, вона достатньо товста. І ми бачимо, що ось тут є темненька така лінія, так звана Z-лінія. І ось знизу теж Z-лінія. І кожна з цих міофібрил, вона буде оточена. Ось тут ми бачимо саркоплазматичний ретикулум. Ось ця сітка оточує кожну ту таку міофібрилу. І це дуже важливо, тому що дійсно кальцій не буде десь там подалі знаходитися, а він буде безпосередньо ось тут, найближче, на найближчій відстані для того, щоб зв'язатися з відповідними білками і брати участь в процесі скорочення. І ось ми можемо подивитися біля міофібрил, хто тут причинився? Це мітохондрія. Тобто і АТФ, і кальцій будуть знаходитися поблизу цих міофібрил. А тепер давайте подивимося. Ще раз. Ось тут Z-лінія і Z-лінія. Z-лінії, як ми далі побачимо, вони поділяють міофібрилу
такі смужки на так звані структурно-функціональні елементи, так звані саркомери. Ось зараз ми з вами і розглянемо будову такого саркомера. Саркомер буде мати світлі диски і темні диски. Ось ми бачили на фотографії міофібрили ось цю поперечну посмуговане. Світлий диск, темний диск, світлий диск, темний диск. І світлий ми назвали з вами ізотропним диском, і темний ми назвали анізотропним диском. Тепер подивимося, ось тут Z-мембрана і тут Z-мембрана. Значить, все, що знаходиться між цими Z-мембранами, всі структури, вони підпадають під що? Під саркомер. Це саркомер. І ось тут, біля цієї мембрани, яка поділяє світлий диск на дві половинки, Z-мембрана, вона поділяє світлий диск на дві половинки, то ми бачимо, що до кожного саркомера входить дві половинки світлого диску. І один повністю темний диск. Ось цей темний диск, він і буде називатися анізотропним. Анізотропним. Причому в анізотропному цьому диску, прямо посередині його, теж проходить така смужка, так звана H-смужка. H-смужка, вона поділяє практично цей саркомер на дві частини. І темні ділянки, як ми бачимо тут, темні ділянки цього анізотропного диску, що там знаходиться? Знаходиться ось тут товсті волокна міозина, тонкі актина. Тобто там, де перекриваються тонкі актинові і товсті міозинові білки, білкові нитки, то це будуть відповідати, ці ділянки відповідають темній частині цього анізотропного диску. А ця більш світла середня H-зона. То ми бачимо, що ось тут актинові філаменти, актинові тоненькі, і товсті міозинові філаменти. Це так звані вже протофібрили утворюються актином і міозином. Як же відбувається цей процес скорочення? В чому ж ось цей механізм? Хоч ми і називаємо актин і міозин, ми називаємо скоротливими білками. Однак під час скорочення вони окремо, актин і міозин, не змінюють своєї довжини. А що ж тоді змінюється під час розслаблення і скорочення? Ось тут на цьому малюнку ми бачимо з вами внизу зона перекриття тонких актинових і товстих міозинових волокон буде значною. А в верхній частині навпаки дуже маленькою. Тобто під час розслаблення вони тільки на невеликій відстані перекриваються актин і міозин, а от під час скорочення ось ці міозинові волокна, вони входять подалі між актиновими. І ось це відповідає саме скороченню. Отже, що в кінці нарешті змінилося? Змінилася довжина самого саркомера. Саркомер буде змінювати свою довжину. Він буде меншим за довжиною під час скорочення і більшим під час розслаблення. Є поняття так званої рухової моторної одиниці. І це пов'язано з тим, що дійсно ось це чергування, розслаблення, скорочення м'язів, воно регулюється рефлекторно. Ми вже підкреслювали, що волокно лише тоді кінцево має бути диференційованим таким і готовим до виконання функції, якщо до волокна підходять нервові закінчення.
І до кожного м'язу ось такого товстого, підходить багато рухових аксонів. І вони розгалуджуються і інервують групи м'язових волокон. І кожна група разом з одним аксоном, що її інервує, називається руховою одиницею. Аксон розгалуджується, як ми зараз побачимо на фотографії, і буде інервувати декілька таких м'язових волокон. При достатній стимуляції, тобто достатня кількість імпульсів має пройти до м'язових волокон, і якщо вони всі будуть стимульовані, всі активовані, то будуть скорочуватися одночасно. Кількість волокон в руховій одиниці може бути різною. Може бути різною. Наприклад, у м'язі, який рухає оком, налічується всього 10, там тонка регуляція має бути. Тоді як в двоголовому м'язі плеча їх понад 1000. Отже, ось ми бачимо тут дуже гарна фотографія. Це м'язове волокно, а ось це нервове закінчення. Ось це якраз зона синапсу, де відбувається передача сигналу, передача імпульсу з нерва, з нервового закінчення до м'язу. І ось це одне розгалуження, друге розгалуження, третє, і кожне з них закінчується відповідно цим синапсом на м'язовому волокні. Всі волокна, які будуть іннервуватися одним аксоном, всіма ось цими відгалуженнями, буде називатися моторною одиницею. Як регулюється скорочувальна діяльність? Ну, для тонкого управління необхідна регуляція напруги, що розвиває кожний окремий м'яз. І така регуляція здійснюється одним з двох або одночасно обома способами. Ну, по-перше, що може бути? Може змінюватися кількість м'язових волокон, що збуджуються в кожний даний момент. І сила м'язу, що розвивається, буде тим більше, чим більше буде активовано таких м'язових волокон. Може змінюватися частота нервових імпульсів, що надходять до м'язових волокон. І таким чином більша часта стимуляція теж буде призводити до збільшення сили, що розвиває м'яз. Значить, кількість м'язових волокон і частота імпульсів, яка буде проводитись по цих нервових волокнах. Ось ці два механізми, вони будуть забезпечувати збільшення сили скорочення м'язів. М'язові волокна можуть бути так званими повільними і швидкими. Якщо повільні м'язи, то вони містять багато мітохондрій. Вони мають червоний колір завдяки наявності в них такого білка, як міоглобін. І містять не дуже багато глікогену. І вони забезпечують повільне скорочення м'язу. Ну, от, наприклад, вони використовуються для того, щоб підтримувати позу. От і довго достатньо вони можуть знаходитися в такому стані скорочення і не втомлюватися. Тобто вони довго працюють без втоми. А швидкі містять незначну кількість мітохондрій, незначну кількість міоглобіну, їх ще називають білими м'язами, але містять багато глікогену. Швидко скорочуються, але і швидко втомлюються. Є, ось тут ми можемо подивитися, така гарна теж фотографія, є різні біохімічні показники. Ми не будемо вдаватися в подробиці, але тут ще можна звернути увагу, ось тут літера W, от, це перша літера літера від слова white, та білі, от, і red. Червоні. Що одразу кидається в очі? Кидається в очі, що ось ці білі, вони значно більші за розмірами порівняно з червоними.
У них буде відповідно свій тип міозину, тобто міозини мають свої різні типи, ці білки, і які переважають, звичайно, або в білих, або в червоних м'язах. Ну і, звичайно, атеофазну активність вони теж мають дещо різну. І тут ми бачимо на фотографіях, де є використовуються різні маркери на наявність або окислювальних ферментів, або типів міозину, або на активність атеофазу, то ми бачимо ось тут дійсно, що ці волокна, вони суттєво розрізняються за цими показниками. Якщо в результаті тривалої роботи втрачається працездатність м'язу, то, звичайно, настає втома. І розвиток втоми пояснюють такими трьома причинами. Ну, по-перше, це накопиченням не до кінця окислених продуктів обмін речовин. Тобто в м'язах може накопичуватися молочна кислота. Кожен з нас колись ходив до такої спортивної зали після довгої достатньо перерви, коли там за якихось причин ми не відвідували цю спортивну залу заняття або ходили там на секцію і так далі. І добряче попрацювавши після такої перерви, на наступний день що ми відчуваємо? Біль в м'язах. Біль. Нам неприємно. Треба дещо почекати, щоб цей біль пройшов. Це пов'язано з тим, що дійсно при такому сильному напруженні м'язів, коли перекриваються кровоносні судини, то відтік таких не до кінця окислених продуктів обміну речовин, він порушується, і там накопичується в м'язах ця молочна кислота. Поки вона не буде перероблена, не буде видалена з м'язів, звичайно, цей біль він може бути. З чим це може бути пов'язана втома? З втомою так званих нервових центрів. Як це можна довести, що нервові центри, вони теж можуть втомлюватись? Ну, є такі спеціальні прилади, які дозволяють вимірювати роботу м'язу. Ну, ось, наприклад, ми б намагалися там піднімати пальчиком гірку через такий важіль. Довели це до того, що цей пальчик би він втомився. Так, от нам би вже було неприємно, там уже біль якийсь виник, такі відчуття, які б нам сказали, що далі ми вже не можемо продовжувати. І ось ця втома, вона скоріше буде проходити, ось це відчуття неприємне, якщо в цей час, коли ми відпочиваємо, друга ручка, другий пальчик буде працювати. Тобто, дійсно, ці нервові центри, вони можуть скоріше втомлюватися і скоріше відновлюються, якщо ми будемо переходити з одного виду роботи на інший вид роботи. І може бути пов'язаний з порушенням втома, розвиток цієї втоми з порушенням функціонування нервово-м'язового синапсу. Ну, це пов'язано з тим, що ось ті медіатори, які виділяються в синаптичну щілину, якщо один імпульс, другий імпульс, третій імпульс, четвертий і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, на якийсь час може бути певне вичерпання цих медіаторів. Треба, щоб вони вчасно дійшли від перикаріону до синаптичної щілини. Основні групи м'язів тіла ми можемо розділяти відповідно частинам скелету. Тобто є м'язи голови, шиї, тулуба і поясів кінцівок і вільних кінцівок. Отже, якщо м'язи голови, серед м'язів голови ми будемо розрізняти жувальні і мімічні.
Жувальні і мімічні м'язи є короткими м'язами. Причому ми можемо розрізняти взагалі-то м'язи за формою і розмірами і поділяти їх на довгі, короткі, широкі, а також за тим, як вони розташовуються, на поверхневі та глибокі, передні та задні. Отже, якщо ми повертаємось до м'язів голови, то дійсно вони є короткими, як жувальні, так і мімічні. Жувальні обов'язково одним кінцем мають прикріплюватися до нижньої щелепи, а другим кінцем до кісток черепа. Які ми можемо назвати приклади? До жувальних м'язів буде належати власний жувальний, зовнішні та внутрішні крилоподібні м'язи. Що стосується мімічних м'язів, то вони розташовані головним чином на передній лицевій поверхні черепа. Одним кінцем прикріплюються до кісток черепа, іншим – до внутрішньої поверхні шкіри. І є взагалі так звані колові м'язи рота, очей, вони взагалі до кісток не прикріплюються. Обидва кінці цього м'язу вони вплітаються практично до шкіри. Ну, ось тут можна буде, хто зацікавиться, подивитися більш уважно на ці м'язи, як вони розташовуються, як жувальні, так і мімічні. От. Що стосується м'язів шиї, то найголовніший м'яз шиї – це грудничок, ключично-сосковий, а також, можна сказати, є ще і глибокі такі драбинчасті м'язи. Чому він так називається? І груднино, і ключично, і сосковий. Тому що він має три головки, тобто приєднується до кісток трьома такими сухожилками. Значить, до грудини, грудної кістки – одна головка, до ключиці – друга головка, а сосковий – це відросток скронової кістки. От до відростка скронової кістки, тобто до черепа, до кістки черепа. І саме ось цей м'яз, він буде одним з найголовніших, який може забезпечувати рухи голови. М'язи тулуба, їх розділяють на три групи. Вони всі широкі. Це перша група – це м'язи спини. Друга – м'язи грудей, і третя група – м'язи живота. Серед м'язів спини можна виділити трапецієподібні і найширші м'язи. Розташовані глибше – ромбоподібні і, дуже хитрі назви, верхні і нижні задні зубчасті м'язи. Ось коли пропонують такі тестові завдання, то можуть використовувати ось цю назву для того, щоб дещо заплутати абітурієнтів. Да? М'язи грудей поділяють на дві групи. Першу групу утворюють великі м'язи, які приєднуються до кісток плеча або плечового поясу. Це великі і малі грудні м'язи і передні, знову-таки, зубчасті м'язи. До другої групи належать, власне, м'язи грудної клітки. А це які? Внутрішні і зовнішні міжреберні м'язи, які беруть участь в забезпеченні дихальних рухів. М'язи живота, передня і бічні стінки живота утворені косими і прямими м'язами живота. Разом вони формують черевний прес. Ну і також до м'язів живота належить діафрагма. М'язи плечового поясу і верхніх кінцівок. До м'язів плечового поясу належать дельтоподібний, великий і малий круглий та підлопатковий м'язи. А м'язи плеча – це двоголовий і трьохголовий, тобто біцепс і трицепс. М'язи передпліччя мають коротке тіло і довгі сухожилки. Оце їх особливість. Вони згинають і розгинають передпліччя, кисть та пальці. Що стосується м'язів тазового пояса і нижніх кінцівок, то тазові м'язи – це клубово-поперековий, великий, середній та малий
сідничні м'язи, м'язи стегна двоголовий та чотириголовий, тобто вже тут біцепс і квадріцепс, м'язи гомілки, передній великогомілковий м'яз, трьохголовий м'яз гомілки. І м'язи стопи, вони згинають і розгинають пальці ніг. І на сам кінець я хочу вам запропонувати таке маленьке завданечко. Якщо ви зацікавились цим матеріалом, то знайди самостійно таку інформацію, які м'язи людини є згиначами, а які розгиначами. Який м'яз людини є найдовшим, і який м'яз людини є найбільшим. На цьому ми закінчуємо, завершуємо нашу таку другу зустріч. Ми завершили з вами цей матеріал, який присвячений опорно-руховій системі. І наступна зустріч буде присвячена внутрішньому середовищу організму. Отже, якщо вам цікаво, якщо ви хочете ще з нами зустрічатися, то пропоную вам ставити лайки якомога більше і підписуватися на наш канал. До нових зустрічей!